25 травня в ефірі телеканалу «ІНТБ Новини». Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Наші кореспонденти вже знають, що трапилося сьогодні в Тернополі. За кілька секунд дізнаєтеся й ви. Далі у випуску. Тернопільські перевізники вимагають перегляду тарифу. На Тернопільщині затримали підозрюваного у зґвалтуванні пенсіонерки. У Тернополі обрали студміс. 3,50 – саме стільки може коштувати проїзд у тернопільських маршрутках. З вимогою переглянути тариф виступили місцеві перевізники. Подробиці у сюжеті. Переглянути тариф на перевезення пасажирів у громадському транспорті вимагають тернопільські перевізники. З цим вони звернулися у міську раду під час засідання виконавчого комітету. Аргументують таку необхідність підвищенням цін та потребою проводити ремонт маршруток. Вартість проїзду, яку називають, 3 гривні 50 копійок. Є доручення створити комісію, щоб в склад комісії війшли депутати, податкова інспекція і інші контролюючі служби, для того, в тому числі управління транспорту. Управління економіки для того, щоб провести рейди по автобусах, оцінити об'єктивність поданої інформації перевізниками в своїх розрахунків, і відповідно тоді буде реагування виконавчого комітету на ці їхні клопотання. Разом з тим, вважає Ігор Мединський, треба визнати, що деякі проблеми таки є. Зокрема, перевізникам держава заборгувала кошти за пільгове перевезення пасажирів. Якщо взяти станом на 1 травня, електротранспорту заборгували більше 10 мільйонів гривень, якщо по автоперевізниках в межах 4 мільйонів гривень, зрозуміло, що це велетенські суми, що від них перевізник, так як є недоплата за пільгового пасажира, трохи несе збитки, і зрозуміло, що, напевно, от ці по цих причинах і ці причини, ці підстави викликали те, що вони змушені були сьогодні йти на виконком і озвучувати свої проблеми. Крім того, 25 травня на засіданні виконавчого комітету внесли деякі зміни до затвердженого раніше договору із перевізниками. Відтепер учасники АТО їздитимуть у маршрутках міста безкоштовно у необмеженій кількості, а школярі користуватимуться пільгами не лише у навчальні дні, а й у вихідні. За вчинення пограбування та зґвалтування пенсіонерки тернопільські оперативники затримали 40-річного жителя Івано-Франківщини. Нині підозрюваному вже обрано міру запобіжного заходу. Під час досудового розслідування він знаходитиметься під вартою. 40-річний житель Івано-Франківщини, за його словами, після сварки зі своєю співмешканкою пішов з дому. 15 травня опинився в селі Нараїв Бережанського району. Близько 2 години ночі до Бережанського відділу поліції поступило повідомлення про те, що невідома особа проникла в помешкання 75-річної місцевої жительки, тобто жительки села Нараїв Бережанського району. Пенсіонерка мешкає разом з чоловіком, проте саме того дня його не було. Поїхав до Львова на обстеження. Зловмисник заліз у хату через вікно. Коли жінка зайшла до кімнати, той уже встиг випити пляшку спиртного, тож накинувся на неї, вимагаючи гроші. Де поруки, хліб взяли, гроші. Які суми гроші? 500, 500, 500, 500, 500. Зґвалтували невідому вам жінку, так? З чужої хати нападник пішов із вкраденим мобільним телефоном, наручним жіночим годинником, ліхтариком, пляшкою наливки та продуктами. Злочин викликав неабиякий резонанс серед місцевого населення. Люди розповідають, боялися ввечері виходити з помешкань, не випускали на вулицю дітей. Після того, як в селі стався такий злочин, люди бояться вийти з дому, стали більш уважніші до перехожих, до незнайомих людей. Просто всі налякані і не знають, чого чекати на наступну ніч. Менше ніж за тиждень поліцейським вдалося затримати підозрюваного. Відомості по даному факту внесення до єдиного реєстру з правовою кваліфікацією 186 грабунок і 152 зґвалтування. На даний час проводиться розслідування. Затриманого чоловіка також перевіряють на причетність до вчинення інших злочинів. В облдержадміністрації на засіданні колегії розглянули результати моніторингу соціально-економічного розвитку області в порівнянні з іншими регіонами України. Дізналися про здобутки та проблеми Тернопільщини і наші кореспонденти. Якщо минулого року Тернопільська область в рейтингу соціально-економічного розвитку поруч з іншими областями займала 23 місце, то цьогоріч показники покращились. За підсумками рейтингу соціально-економічного розвитку 2015 року Тернопільщина посіла 15 місце в Україні. Ця динаміка є нормальна, вона нас влаштовує поки що. Думаю, що
Ми маємо що показати. Потенціал, який є в Тернопільській області, достатньо серйозний. У нас 64 основних показники за 12 основними сферами. Чисельність сфер збільшилася, як ви чуєте, є показники охорони здоров'я, освіти, екології. Дана оцінка здійснює комплексний аналіз, обширний усіх напрямків і сфер регіональної політики нашої області. Щодо показників по районах, то на засіданні колегії розглянули здобутки та проблеми кожного райцентру, зокрема. Лідерами є Тернопільський, Заліщицький, Підволочиський, Чорківський, Збаразький район. І, на жаль, аутсайдерами рейтингової оцінки серед регіонів є Гусятинський, Монастирський, Підаєцький, Бережанський та Шумський райони. Серед досягнень на колегії виділили ріст виробництва сільськогосподарської продукції, позитивні темпи зростання доходів місцевих бюджетів і високий рівень продуктивності праці. Проте обговорили також і проблемні моменти, серед яких – безробіття та заборгованість зарплат. Одночасно хотів би наголосити на певних проблемах, пов'язаних з заборгованістю по заробітній платі. От хочу зазначити, що вона в нас не настільки є принципова, але тим не менше вона має місце, і я сподіваюся, що в ближчому часі вона буде усунута. Зокрема, йдеться про необхідність усунення заборгованості по заробітній платі перед працівниками 500 тисяч гривень служби автомобільних доріг. Прошу врегулювати це питання і терміново мені повідомити. Голова Тернопільської ОДА наголосив, найбільшими такими боржниками є державні підприємства. Військові музиканти з Тернополя, які нещодавно встановили рекорд України, повернулися із зони АТО. Нагадаємо, оркестр 44-ї окремої артбригади виконав державний гімн «Під землею» на глибині майже 300 метрів. Ось так. В актовій залі військової частини відбувається репетиція нових українських рекордсменів. Оркестр 44-ї окремої артилерійської бригади, який нещодавно виконав державний гімн на глибині майже 300 метрів у соляній шахті міста Соледар, що на Донеччині, повернувся із зони АТО. Начальник оркестру військовий диригент Тарас Когут зізнається, ідея встановлення рекорду виникла спонтанно. Наші хлопці поїхали на екскурсію. От в цю шахту. І вернулися звідти, розказали, що там є така шахта, тому що ми справді самі навіть не знали, що вона там така є. І тут така ідея виникла, от, а ще там ми не грали. От спочатку задум був просто дати там концерт, але потім виник задум от встановити там рекорд для підняття нашого, так би мовити, морального, бойового духу, для того, щоб затвердити, укріпити, що Донбас – це Україна, от ми вирішили виконати там в шахті державний гімн України. Після встановлення рекорду військові музиканти у шахті зіграли концерт. Тарас Когут розповідає, інструменти на такій глибині звучать незвично. Справа в тому, що приміщення виходить замкнуте, і довжина цих шаф, цих тунелів в шахтах близько 4 кілометрів. Висота стелі до 30 метрів. Там саме в тому приміщенні, де ми грали. Як для глядачів, для слухачів, акустика там дуже хороша, тобто вони все прекрасно чують, але виконувати там музичні твори дуже важко, тому що ти практично, коли граєш, ти практично нічого не чуєш. Я от коли дирував оркестром, я чув майже загальний гул. Та попри усі труднощі, встановити рекорд та підняти бойовий дух тернопільським військовим музикантам все ж вдалося. Чотири дефіле, конкурс талантів та тест на інтелект. У Тернополі з 14 дівчат обрали ту, яка представить область на конкурсі «Студміс України-2016». Із переможницею вже спілкувалися наші кореспонденти. У Тернополі 14 красунь боролися за корону «Студміс Тернополя». Усі вони – переможниці університетських етапів конкурсу, які раніше відбулися у чотирьох тернопільських вишах – економічному, педагогічному, технічному та медичному. В кожному університеті представляють перша-друга віцеміста переможниця і глядацьких симпатій. Інколи глядацьких симпатій і переможниця співпадають. Дівчина, яка буде представляти Тернопільську область, має мати в собі дві краси – зовнішню і внутрішню, гармонійно їх поєднувати. Тому що людина, яка не має внутрішньої стежні внутрішньої краси, як на мене, це не людина неповноцінна в такому плані. Але в нас дівчата всі повністю гармонійні, харизматичні, з талантами. Відповідно, кожна претендує на корону, і навіть визначити переможницю мені особливо важко, тому що дівчата
дуже-дуже сильно. Під час конкурсу дівчата мірялися як красою, так і інтелектом. Вони проявляли кмітливість, відповідаючи на різні питання, дефілювали у джинсовому одязі, блискучих золотистих платтях, а також за традицією у купальниках та вечірніх сукнях. Оцінювали судді і таланти дівчат. Відповідні відео, які підготували учасниці, члени журі переглянули ще до конкурсу. У нас є люди різних сфер, різних напрямків, відповідно, які більш до модельного бізнесу прив'язані, до фешену. Є люди, які пов'язані більш з мистецтвом, з діяльністю. Є представники міської влади, є представники від області, відповідно. Люди з дуже різних сфер, але, в принципі, кожен має якусь свою компетенцію. Окрім того, розважали гостей свята піснями, жартами та розіграшами. У підсумку титул «Студміс Тернополя-2016» отримала студентка Тернопільського національного економічного університету Василина Слебедюк. Переможниця розповідає, це не перший конкурс, в якому вона взяла участь. Окрім перемоги у своєму університеті, цьогоріч на конкурсі «Міс Тернопіль» дівчина стала першою віцеміс. Каже, і надалі планує продовжити працювати у цій сфері. Насправді, я дуже довго вже йшла до цього, я зараз неймовірно щаслива, що всі мої зусилля не прийшли дарма. Я дякую усім, хто мене підтримував, мені це дійсно дуже допомагало. І я надалі буду готуватися, щоб гідно представити Тернопіль на конкурсі «Студміс Україна 2016». Дата проведення всеукраїнського етапу конкурсу стане відома згодом. У Тернополі провели відбіркові обласні змагання в рамках 4-ї всеукраїнської спартакіади серед інвалідів праці та потерпілих на виробництві. У цьогорічних змаганнях «Сила духу» взяли участь майже 8 десятків спортсменів-аматорів. Проект «Сила духу» започаткували у 2013-му. Спартакіада об'єднує чимало людей, котрі постраждали від нещасних випадків на виробництві або отримали професійне захворювання. Для прикладу, пневмоконіоз. Його Мирослав заробив під час роботи у шахті на Донеччині. Працював в шахті 15 років майже. Потім працював на різних роботах, але виїхав звідти з Горловки в 2014 році. В зв'язку з подіями на Сході. Ну і вже 2 роки я тут проживаю. Другий раз приймаю участь в змаганнях. Потрібно влаштовувати. Ну, люди спілкуються між собою, там спілкуємось. На перший етап змагань прибули представники з усіх районів та міста Тернополя. Учасники пройшли випробування із 7 видів спорту – армреслінгу, бомбаскету, гирьового спорту, дартсу, настільного тенісу, шашок та шахів. Представляю тут. Буду грати шахи. Ну, звичайно. Представляю вид спорту армреслінг. Вже цього року я вже 3-й раз на змаганнях. Був у журді, але в журді не вийшло взяти тільки 5-те місце, бо 25 областей було. Це вже 3-й раз, третій рік, що беру участь. 100 рік, 2-е місце взяли. Проте учасники зазначають, це не стільки спортивний азарт, як можливість не залишатися із своєю проблемою наодинці. Обов'язково допомагає, бо якщо би так було, духом впав, то б жити не жив. А так як жиєш між людьми, веселіше, і забіль забуваєш, то так, що з людьми треба бути. На Тернопільщині травмованих на виробництві близько 2,5 тисяч, зазначає начальник обласного управління виконавчої дирекції фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань Федір Бортняк. Також додає, спортсмени-аматори стали прикладом для наслідування і надихають людей з обмеженими можливостями. У нас взагалі всього в області є 8 відділень. Представлені всі відділення. У 2013 році в нас приймало участь 11 спортсменів зі всієї області. Сьогодні вже, слава Богу, їх є 77. Обмежень в нас немає абсолютно ніяких. Привітав учасників спартакіади і міський голова Тернополя Сергій Надал. Хоча змагання і проводяться для людей, які мають якісь певні фізичні вади, але впевнений, що кожен з вас має силу волі, силу духу, таку, якій можуть позаздрити кожен. Ви сьогодні ще раз всім показуєте тим, що спорт і здоровий спосіб життя – це дуже важливо для всіх. Я дякую сьогодні також організаторам змагань, тому що це сьогоднішній день, це лишній повід ще раз привернути увагу до потреб і проблем людей з особливостями потреби. Переможці поїдуть на фінал змагань 4-ї всеукраїнської спартакіади постраждалих на виробництві «Сила духу», який відбудеться в Ужгороді у червні цього року. Таким був Тернопіль у середу 25 травня. Бажаю вам гарного настрою та мирного неба. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі ІнТБ.